Всім привіт! Ви на каналі «На шляху до успіху» і з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо з вами плести лисичку з резинок. Нам знадобляться оранжеві резинки, білі та чорні, ручок та, звичайно, наша рогатка. Поїхали! Беремо одну чорну резинку, накручуємо її на правий стовпчик, 4 оберти. Ось так. Тепер накидуємо пару оранжевих резинок на 2 стовпчика і скидуємо чорні. Опускаємо. Накидуємо знов пару оранжевих на 2 стовпчика і скидуємо нижні. Знов беремо пару оранжевих, накидаємо на 2 стовпчика і скидаємо нижні. Ось так. І ще беремо пару. І ще беремо пару. Ось так. Така в нас вийшла лапка. Тепер переносимо резинки з правого стовпчика на лівий. Ось так. Беремо знову одну чорну. Накручуємо її в 4 оберта. Накидуємо пару оранжевих. І скидуємо чорні. Опускаємо. Тепер переносимо резинки з лівого стовпчика на правий. Ось так і повертаємо цей кінчик. Ось так. Опускаємо. І тепер переносимо отак половину на правий стовпчик. Вона була рівненько. І тепер відтягуємо за чорні резинки і скидуємо їх на середину. Ось так. Ось в нас вийшла лапка, ножка і ручка лапка. Тепер переносимо резинки з лівого стовпчика на правий. Беремо одну оранжеву і накручуємо її в 3 оберта. Ось так. Беремо пару оранжевих і скидуємо на середину. Ось так. Беремо пару білих, накидаємо на 2 стовпчика і скидуємо нижні оранжеві резинки. Ось так. Беремо знов пару білих і скидуємо нижні білі резинки. Тепер переносимо резинки з лівого стовпчика на правий. І це у нас вийшло серединка між іншою лапкою. Тепер беремо одну чорну резинку, накручуємо її в 4 оберта і беремо пару оранжевих резинок, накидаємо на 2 стовпчика і скидаємо чорні. Опускаємо. Беремо знов пару оранжевих резинок, накидаємо на 2 стовпчика і скидаємо нижні. Беремо знов пару оранжевих, так, опускаємо, накидаємо на 2 стовпчика і скидаємо нижні. Ось так.
тепер ще беремо пару оранжевих, накидаємо два стовпчика і скидаємо нижні. І беремо ще пару, накидаємо на два стовпчика і скидаємо нижні. Тепер переносимо резинки з лівого стовпчика на правий. Ось так. І беремо одну чорну, накидаємо на правий стовпчик і обкручуємо в 4 оберта. Тепер беремо пару оранжевих резинок. І скидаємо чорні резинки. Переносимо пару резинок на лівий стовпчик і повертаємо чорну. Тепер переносимо так, як було спочатку, на лівий стовпчик дві резинки, ось так, і скидаємо отак. Ось у нас вийшло лапки дві, тулуб і дві лапки ручки. Тепер беремо пару білих резинок, накидаємо на два стовпчика і скидаємо оранжеві резинки, а потім білі, потім оранжеві. Ось так, ось у нас вийшло таке тільце. Тепер будемо плести голову. Накидаємо пару білих резинок на два стовпчика і скидаємо нижні білі резинки. Опускаємо, беремо одну чорну і накручуємо її на правий стовпчик в 4 оберта. Опускаємо. Беремо пару оранжевих резинок, накидуємо на два стовпчика і скидуємо чорні резинки. Ось так. Тепер беремо знов пару оранжевих резинок і скидуємо нижні оранжеві резинки. Ось так. У нас вийшов носик. І тепер скидуємо білі. Ось так. Опускаємо. Тепер переносимо резинки з правого стовпчика на лівий. І опускаємо. Тепер заводимо крючок в першу білу петлю. Ось так. І беремо пару білих резинок, накидаємо на крючок і проводимо повз білі. Накидаємо на крючок і тепер накидаємо їх на правий стовпчик. Ось так. Беремо одну чорну резинку і накручуємо її в 4 оберта. Беремо пару оранжевих резинок, накидаємо на два стовпчика і скидаємо чорні, а тоді білі. Беремо знов пару оранжевих резинок, накидуємо на два стовпчика і скидуємо пару оранжевих. Переносимо це з правого стовпчика на лівий. Беремо одну білу і накручуємо її в 4 оберта. Ось так. Беремо пару оранжевих резинок, накидуємо на два стовпчика, скидуємо білі. Ось так. Тепер опускаємо. Опустила. І беремо, переносимо пару резинок з лівого стовпчика на правий. Ось так.
Повертаємо біле в цю сторону. Переносимо резинки. Ось так. І скидуємо білі резинки. Тепер переносимо ці резинки з лівого стовпчика на правий і робимо це всіма резинками. Ще пару. Заводимо крючок знову в саму першу петлю. Беремо пару білих резинок. Накидуємо на крючок і протягуємо повз резинки. Накидуємо їх на крючок, а потім на пальці, щоб було легше надягнути на лівий стовпчик. Ось так. Опускаємо. Беремо одну чорну. Накручуємо її на правий стовпчик в 4 оберта. Опускаємо. Накидуємо пару оранжевих резинок. Скидуємо чорні. А тоді білі. Ось так. Тепер беремо пару оранжевих резинок і скидуємо нижні оранжеві резинки. Ось так. Переносимо резинки з лівого стовпчика на правий. Беремо білу резинку, накручуємо її в 4 оберта. Беремо пару оранжевих резинок. Накидуємо на 2 стовпчика і скидуємо білі резинки. Ось так. Тепер переносимо резинки з правого стовпчика на лівий. Пару. Повертаємо білі. Ось так. І беремо знову, як не було на тій стороні. Переносимо на лівий стовпчик і скидуємо білі. Ось так. Беремо пару оранжевих, накидуємо на 2 стовпчика і тепер скидуємо всі резинки. Будемо тепер зав'язувати. Значить, переносимо резинки спочатку з правого, а тоді з лівого стовпчика на крючок. Після того беремо, скидуємо оцю пару резинок, яка ближче до правої руки. Скидуємо з крючка. Те, що залишається, затягуємо. Ось так. Ось так. У нас вийшла така лисичка. Тепер будемо... Все треба буде її з'єднати і будемо зараз плести ще хвостика. Значить, спочатку будемо плести хвостик. Беремо нашу рогатку, накидуємо одну білу резинку, накручуючи на правий стовпчик в 4 оберта. Опускаємо. Беремо пару білих резинок і скидуємо білі. Тепер беремо пару оранжевих резинок, накидаємо на 2 стовпчика і скидуємо білі. Знову беремо пару оранжевих, накидаємо на 2 стовпчика, скидуємо білі. Беремо іще пару, накидаємо на 2 стовпчика і скидуємо оранжеві.
Тепер скидуємо їх на крючок з двох стовпчиків і беремо нашу лисичку. І з задньої сторони будемо зараз його прив'язувати. Значить, просовуємо крючок в резинки, де знаходиться лапка. Але не всі оці пропускаємо, тільки залишаємо оці. Тепер просовуємо всередину. Ось так, але не до кінця. Беремо наш хвостик. Просовуємо половинку хвостика, але іншу тримаємо на пальці. І тепер просовуємо ось тут, до кінця всередині. Накидую хвостика і просовую кінчик. Ось так. Тепер беру одну оранжеву резинку, накидаю на крючок і скидаю всі резинки, просовуючи крючок. Ось так. Скидуємо усі резинки. Накидуємо їх тепер на крючок і зав'язуємо. Затягуємо. Тепер, коли ми причепили хвостика, беремо оцю резинку, якою ми зав'язали. Просто накручуємо в пару обертів навколо хвостика. Ось так. І загинаємо. Висовуємо очі. Ось наш хвостик тримається. Ось так. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі для наступного відео. Всім пока-пока!